маска Гоголя, павутина зі скотчу та химерні скульптури. У Києві розпочався «Гогольфест». 9-й за ліком фестиваль цьогоріч ще й профінансований київською владою. 900 тисяч гривень виділило місто на його проведення. Упродовж тижня на лівому березі Дніпра, саме на артзаводі «Платформа», кипітиме мистецьке життя. «Гогольфест» обіцяє 200 подій різних напрямків і стилів, а щоб відкрити міжнародний фестиваль сучасного мистецтва, знадобиться навіть спецтехніка. Тут і кіно, і театр. Протягом тижня вистав буде чимало, обіцяють організатори. А щоб сховатися від фестивальної метушні, треба пошукати бункер під землею, у напівтемряві, в облуплених стінах. На Гогольфесті щодня гратиме академічна музика і співатиме хор.